Друзі, як ви думаєте, може хто сьогодні піднятися? Нічого нікому не залишить. На наших друзів, але ми зараз не покажемо, про що. А також про те, що у всіх буде цілих три. Так, друзі, це масляний стол. Ви потрібні ось таким чином на стол. Хтось був, коли ми перший раз намагалися його здолати? У нас було 7 людей, які виграли. 7 відважних сильних хлопців. Мабуть, давай спитаємо, що? 7 чи 8? Що 7? Якщо це буде щось небачне, так? Так? Любиш цукерки? Відчайдушних молодих людей. Як тебе звати? Як тебе звати? Матвій, скільки тобі років? Хочете танцювати? Це дуже добре, адже на вулиці так... Зараз в нас вмикається музика, і ми повинні всі рухатись. Давайте! Гопака, гопака, давайте отак! Оп, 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 молодці, так, а тепер ковирялочку. Підтримуємо наші команди вашими оплесками, друзі! Так, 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 хто може так спробувати? Добре, які молодці! Тримайте! Давайте, хлопці, дякуємо вам за такі гарні танці! Команді, почекай, почекай! Звісно, щось... Три! Підтримаємо наші обласки, ваші обласки! Так, звісно ж страховка, з неї не буде. Так, а доки... Всі кричать, що в тебе обов'язково получиться. І він вибрав другу стратегію. Давай, Олександр, з тебе все вийде. Ай, Антон, вже майже дібрався до середини нашого стовпу. Майже-майже вже є ціла половина. Вже середина стовпу. Чому так тихесенько, друзі? Давайте ж підтримуємо. Здається, це перемога. Бадай подарунок любий. Іде додому. Подарунок любий. Подарунок. Зривай його, і ми чекаємо на тебе внизу. Ось так. Ось, добре, так, ваші обласки. Так, Антоне, дуже гарно, дуже гарно, впевнено. Потягайтеся. Він вже дістався зсередини. Він вже подолав. Зовсім трошки, зовсім трошки. Бадай, Євгене, бадай. Вибирає щось там Євген. Так. Мацає, мацає. Що ж йому взяти? Євген, Євген, Євген! Євген не знає, який мішочок його. Здається, його тягне вниз донизу, але він співає схопити свій подаруночок. Ваші оплески, Євген. Ваші оплески, Євген.